задивлялася на сонце, що опускає проміння до води, а потім, отямившись, бігла розпалювати грубку. Савку вона любила, як звірина любить своє звіреня. Зимовими вечорами сідала біля плити, клала собі на коліна його голову і перебирала кучері. Коли син стомлювався від її пестощів, діставав із дверцят палаючі галузочки, бавився ними в темноті, розсипаючи іскри по кімнаті. Дрова розмовляли у грубці. Вони згадували теплі зливи, вітер, що грався молодим листям, пташину на розігрітій верхівці. Савка запам'ятав ті вечори як свято і повертався до них, як до порятунку у гірку хвилину. Над Харитоном крадькома кепкували за звичку ходити, заклавши руки за спину, нагнувшись уперед, мов би придивляється до папірців, які щойно йому принесли. Нотаріус одягався в один і той же чорний піджак, який на роботі дбайливо вішав у шафу. Його завжди бачили у світлій сорочці і чорних нарукавниках. Чисто виголений, непитущий нотаріус був не просто важливою службовою особою. Він був стовпом закону в місті. Харитон знав усе. Як поділити майно, де відбити межу, до кого написати скаргу, де поставити сарай, кому відписати дворище. Він жодної хвилини робочого часу не тратив марно. Вивчав і перечитував постанови, укази, рішення. Часом у міліції чи у прокуратурі громадянина запитували: «А Харитон Захарович, що вам сказав?» Нотаріус був першою і останньою інстанцією, до якої зверталися громадяни міста. Щоб записати всі його достоїнства, треба було взяти не один листок паперу. Оскільки йому доводилося здебільшого керувати, радити, наставляти, то погляд його зробився зверхнім, так наче він бачив тільки маківки та лисини своїх відвідувачів. Савка побоювався батька, особливо коли після вечері він кликав його до себе і просив принести ранець. Хоч гнівався він вкрай рідко, придивлявся зошити, покреслені червоним, і з таким же незворушним спокоєм, як брав зі столу хліб чи клав з милок у мильницю. Проте достатньо було суворого погляду батька, щоб савчина шия ховалася кудись у спину. Руки тремтіли, язик заплітався. Харитон Захарович наказував переписати всі зошити від першої до останньої сторінки. І хлопець тільки мимрив: «Добре, тату». По тому гострий батьків погляд звертався до підручників. Але тут на порозі ставала мати з кіпою газет. Він не давав їй сказати: «Не перебивай нас, жінко». Так спливали роки. Нотаріус не міг контролювати сина після школи, бо у нього завжди була робота. Приймав відвідувачів або вивчав документи. А тим часом Савка підріс і зайшов на стайню, де навчився курити, співати скабрезних пісень. Він слухав усяку всячину про жінок, що недопустимо було для школяра з такої поважної родини. Мати його не сварила, лише плакала і вмовляла, а Савка бундючився і гримав на неї. Батько всього цього не знав. Вчителі нотаріуса боялися і скаржилися тільки матері. Мати носила у собі скорботу як хворобу, і вона її палила. Одного разу нотаріус їхав на бритці описувати будинок, і тут почув дике ревисько. Побачив на пустирі хлопчаків, що порилися біля вогнища. Серед них мигав блакитний шарф його сина. Нотаріус наказав повернути. Підлітки прив'язали до палиці кота і живцем смажили його на вогнищі. Живіт тварини був розрізаний, і з нього виглядали нутрощі. Харитон Захарович завмер. Його син, що сидів спиною, тримав з одного боку над вогнищем палицю. Нотаріус взяв його за комір, підвів до брички
і шмагонув батогом. Глава третя. В замку. Коли я допхалася з валізою до будинку, то побачила, на другому поверсі горить світло. Забрязкала ключами і почула кроки на сходах. Назустріч мені вийшов потворний дід з маленькими рудими вусами. Підняв угору ліхтар і сказав: «Шановня, я зробив світло на горі». «Як ви сюди потрапили?» Він голосно розсміявся. Реготав так, що тремтіли перила. Його очиці зробилися тоненькими рисочками, як на дитячому малюнку. Несподівано сміх затих, і лишилася стомлена усмішка. Це був кругловидий чоловік, біла голова якого здавалася чужою. Замить розчарована усмішка знову переходила у сміх. «Я їх потруїв. Володійте сміливо», – квапливо сказала так. Він просочився у двері, що важко клацнули за ним, наче зітхнули із полегшенням. Мені не було коли роздумувати. За тиждень мала переїхати у цей дім, який просякнув пусткою. Мала навести тут якийсь лад, щоб можна було поставити фортепіано і розкласти бібліотеку. Голосно скрипіла підлога. Я постояла у коридорі, підійшла до крайніх праворуч дверей, де горіло світло, і штовхнула їх. Кімната була невелика, на вікнах висіли обідрані старі із ламбрекенами штори. Стояло вузеньке саморобне ліжко. На таких сплять сторожі або чергові. «Нещодавно тут хтось жив», – подумалося мені. «Треба розпитати цю стару химеру», кому він давав притулок у чужому помешканні. У кутку на стіні висіла поличка. За прочиненими дверцятами щось ворушилося, відчинила їх, побачила величезну руду сову, що дрімала, сховавши в пір'я голову. Я стрепенулася, але помітила, квартирка відчинена. Птаха могла залетіти сюди будь-коли. Зрештою, таке сусідство навіть на користь. Поруч жива істота, не так буде страшно. Ми стояли навпроти, як сестри, кожна чимось екзотична. Я зі своєю стріхою волосся, що не пофарбувалося у фіолетове. Вона з могутнім дзьобом, рудою чуприною, беззахисною сліпотою. Поторкала її лапу, що схопилася за нестругану перечину між стінами полички. Лапа не ворухнулася. У кутку закіптюженої кімнати стояв старезний стіл з чорного дерева. Якби не фігурні оточини, він здавався б домоструганим. На столі були розкидані газети, датовані тижнем раніше. Під столом лежала сітка, яку належало б одягти на квартирку. Я вирішила, що сові це не сподобається, і залишила все, як було. Крім того, за столом був камін, який обіцяв тепло і затишок, бодай на кілька вечорів. Якщо у цього будинку є серце, то воно б'ється саме тут, подумалось мені. Треба зійти вниз і набрати води з металевої діжки, що стоїть під ринвою. Схопила відро і рушила по скрипучих сходах. Вода була чиста, прозора, мов кришталь. Місяць лагідно дивився з висоти, десь на сусідній вулиці співали. Піднімаючись знову угору, відчула, що маю сили для роботи. Відчуття спустошення минуло. Прірва, яка відділяла мене від затишку і спокою, уже не здавалася такою глибокою. Перед тим, як працювати, я налила в таз льодяної води і ополоснулася. Відчула приплив енергії, а потім накинулась на стіни із сухою ганчіркою.
стояв такий крейдяний пил, що можна було задихнутися. Лампочка зробилася матовою і ледве пропускала світло, але кімната змінювалася. Сова несподівано ударилася в шибку, а потім шугнула до квартирки. Береза раз по раз хльоскала вітами по шибках, розходжувався вітер так, що здавалося, він схопить цю кімнату і занесе її між хмари, поставить на високій горі собі на втіху. Вимівши пил і сміття, розвела крейду і почала білити, але волога не бралася. Довелося спочатку змити стіни ганчіркою. Я робила як пружина. Бігала по сходах, як у 17. Мені пахла та крейда, як пахнуть найсвіжіші квіти літа. У мене не було втоми, не було смутку і жалю за скоєне. Коли змила підлогу і запалила у каміні газети, упала на те підозріле вузьке ліжко і намертво заснула. Розплющила очі вже по обіді. Лютував дощ, переливаючись через ринви, заповнені листям, танцюючи на підвіконні, вірьовками стікаючи по склу. Благо дах у цій кімнатці не протікає. Можна отак полежати під стуки дощу, а потім зігріти кип'ятильником кави. Дивно, що й досі не холодно. Зненацька мені вчувся стукіт годинника, до того ж зовсім поруч. Я заглянула під ліжко і побачила невеличкий круглий циферблат. Будильничок давно не ставили на дзвінок. Батарейка, напевне, стара. Але те, що він ожив і заговорив, здалося мені добрим знаком. Глава 4. Де Савка рушає в дорогу. Віроломний вчинок Савки уразив батька. По дорозі додому нотаріус думав про дітей інших добропорядних громадян міста. То були шанолюбливі, слухняні діти, які зналися на етикетах, чемно віталися на вулиці, схиливши голову та знявши кепочки. Його син, його єдиний пізній син, дарунок неба, поводився жорстоко і цинічно, як варвар. Харитон Захарович завів його до хати, блідий з тремтячими руками почав знімати з себе пасок. Але мати в Нотаріус постояв, спантеличений її сміливістю. На його блідому обличчі майнула тінь утрати. То ми втрачаємо головне те, що давало сили жити і боротися. Потім відступив убік, і його обличчя змішалося з присмерком. Через якусь годину він пішов з дому, заклавши руки за спину, нахилившись уперед, і здавалося, що кожен його крок щось укопує у землю. Савка боявся. Коли батько так важко йде, то над ним тяжіє якась думка. Харитон звик суворо засуджувати людей, але фізично раніше не карав ніколи. Вранці він проголосив вирок. Савка віднині навчатиметься в інтернаті, який знаходиться за 120 кілометрів від міста, в Ніжині. Зібратися в дорогу треба за півдня. Савка вийшов у двір, помитий і переодягнений, стривожений дорогою і прощанням з матір'ю. Сьогодні це вже була зовсім інша жінка. Перелякана, тиха. Вона весь час схлипувала і гладила йому голову. Раніше одним різким рухом він би скинув її руку. Але тепер невміло притулявся до неї, по-дорослому заспокоював. «Чого ви, ма? Ну чого ви?» Він стояв у дворі і дивився на долину, річку і ліс, що починалися за двором. Дивився на безкінечне жовтневе небо над хатою, і усередині йому щеміло. Під'їхав Бобик, з квартири вийшла мати, винесла валізу. Батько прочинив дверцята, Савка сів
і раптом мати впала на коліна перед колесами. Запала мовчанка. Потім Харитон махнув рукою, водій здав назад, а вона так і залишилася у куряві, припавши головою до землі. Батько з Савкою їхали у невідомість. Вони були схожі, як дві краплі води. Обидва довгобразі, з вихрами на високому лобі. Обидва уперті й мовчазні. Вони ще ніколи не розлучалися. Харитон пам'ятав, як син брався за його палець і робив перші кроки. Пухкенька синова рука була першою і єдиною дитячою рукою, яку він тримав. Він ніколи не дозволяв собі цілувати чи пестити хлопця. Але коли він брав його за руку, по ньому проходила тепла хвиля, якої він ніколи досі не знав. Йому хотілося схопити малого на руки і підняти високо вгору над своєю головою, побачити синове захоплення. Та він цього так і не зробив. Харитон згадував розмову з дружиною та молила його не забирати Савку. «Ти слабохарактерна», – сказав він. «Такі жінки не здатні виховувати. Бачиш, до чого призвело твоє потурання? Я буду з ним строга. Не смій більше говорити зі мною про це, не смій». Він, мабуть, здався їй грубим і вульгарним, сповненим владою над її покірністю. Вона виносила цього хлопчика на руках, зречено його любила. Він пам'ятав, як щодня на вітрі літали сяючі пелюшки і чепчики, як вона купала його у гілочках жасмину та буску, як над колискою засинала, і як вона учила його вимовляти слова. Всі матері колись учать дітей говорити, але Савка найперше, що сказав – «тато». Нотаріус тоді так розчулився, що записав дату цього слова на аркуші паперу. Поклав той аркуш у столі і потім часто його знаходив. Він траплявся між різними документами. Сидів якусь хвилину, усміхався і радів, в нього росте син. Коли хлопець засинав, він довго стояв над ліжечком і розглядав його брови, ніс, волосся і знаходив риси свого роду, шанованого роду Одаричів. На якусь мить у нього з'явилося нове уявлення про своє рішення. Він відправляв власного сина у чуже місто, між чужих дітей, які були сиротами або напівсиротами. Його Савка при живих батьках мав ділити сирітську долю. Навіщо? Нотаріуса кинуло в піт. Він подивився іншими очима на сина. Гукнув водієві: «Зупини!» Коли той здивовано натиснув на гальма, Харитон відчинив дверцята, удихнув свіжого степового вітру, зіскочив униз. Якби Савка в ту мить теж вийшов із машини, можливо, вони повернулися б додому. І все життя у ту мить повернуло б у наїжджену колію. Але він сидів як вовчок, насупившись, забившись у куток, і на пропозицію подихати тільки муркнув: «Мені тут добре». Після цього батько згадав, як вони смажили кота на вогнищі, як Савка по-дурному реготав разом з якимись пришелепкуватими хлопцями. У ньому ще боролися жалість і принциповість, але недовго. Машина зупинилася біля білої, як у лікарні, огорожі. Над аркою був затертий напис «Ніжинський сирітський патронат». І тут Савка помітив у дворі багато однакових дітей. Вони були у чорних пальтах, хлопці і дівчата. Коли піднімалася сходами з повним відром води, коли шкребла підлогу у коридорах, коли мила вікна і підвіконня, несподівано помітила, який сонячний цей будинок, скільки тут вікон, дверей, балкончиків, скільки дивовижних речей,
ланцюгів, картин, статуеток. А чого вартий камінний набір? Кочерешка, прикрашена кованою трояндою. Щипці у вигляді гілки. Решітка, обрамлена з двох боків ящерками. Я не хотіла сумувати через облуплені стіни і обсипану стелю, через трухлі перила, через дірки у даху. Якось усе вляжеться. І доки насолоджувалася безкінечністю простору, коли вдихала запах сонних жасминових гілок на терасі, запах висохлої трави і стомленої землі, рудого дірявого листя, закінчувався листопад. Надходила ще одна зима мого життя. Якось теплого дня вирішила влаштувати велике прання. Води було повно. Усі діжки ущерть наповнені дощем, який кипів упродовж днів і ночей. Повний озерце в саду. Моїх речей ще не було. Грали на вітрі старі тюлі, штори, скатертини й рушники, килимки й серветки. Білизна пахла, тріпотіла, розмовляла. Я стала до неї обличчям, закрила очі і відчула якусь несподівану тривогу, щем у душі. Так, наче прощалася з чимось назавжди. Саме в той час наближався до міста заїжджений автомобіль. За кермом сидів чоловік у важкому сірому светрі. Колись я його вражу. Зійду сходами у водоспаді блузи і у піні спідниці на високих аж до неба підборах. Він буде повержений, як древко ворожого прапора. Я тільки тріпну рудою гривою, але помічу, що з-за лацка на його піджака вискочить малюк, заввишки сірник, точно схожий на нього, і побіжить за мною. Він цього не помітить, стоятиме собі у передпокої та зверхньо усміхатиметься. Глава 6, де Семенов грає на флейті. Семенов підвозив трьох танцівниць, які немилосердно палили у кабіні. Голосно сміялися і матюкалися. Він уже майже ненавидів їх, коли зупинився біля кемпінгу пообідати. Мабуть, у дівчат не було грошей. Вони вийшли з кабіни і почали вальсувати під музику із чиєїсь машини. Яке то було видовище! Усі, хто був поруч, біля заправки і біля кафе, навіть продавці меду з того боку траси зійшлися подивитися. Здається, закружляли і вимучені липи на узбіччі дороги. Дівчата ж були непростісінькі. Згодом вони вже обідали за сусіднім столиком з якимось близоруким паном. Устиг розгледіти, потрусити гаманцем, поцілувати ручки. Далі Сергій Леонідович їхав сам і боявся заснути. Фольксваген долав останні кілометри легко, мабуть, відчував близький відпочинок. Він повертався в Україну. Не був на батьківщині з того часу, коли поховав матір. Не знав, чи стоїть ще та хатина, чи жива яблуня, на якій висіла його колиска. Колись думав, як усі, головне – устигнути усе переробити. Вчасно принести зарплату, вчасно полагодити машину, учасно привітати друзів. Маховик необхідності крутився, затягував його по саме горло. Він завис між ранками і вечорами, між обов'язками інженера, пасажира в метро, пацієнта в лікарні, друга, колеги, читача бібліотеки, покупця, мешканця квартири, споживача комунальних послуг, руйнівника тиші. Вранці рівно о 7 Сергій виходив на балкон і грав на флейті. Грав він недовго, всього декілька секунд, але здавалося, що у той час розступалися будинки. Відкривалися віконці маленьких майстерень, де спали ремонтники взуття та електронних годинників, реставратори парасольок. У той час відчинялися клітки з одудами, прокидалися невдахи біля картярських столів, поверталися із солодкого дна забуття до сутності свого провалу. У той час зникали острови
і починалися з нуля континенти. На дні океану кохання спалахували вогні забуття. І юнак, який щойно скуштував заборонений плід, і старець, що востаннє потрапив у караван розпусти, і за решітками вікон і за межею розпачу починався новий день. Починалася трагедія хапання і порятунку, і людство заново починало опановувати мистецтво втрат. Він грав так, наче мав розбудити цілий світ. Із чаші його самотності летіли бризки мелодії і спадали на фольгу усмішок. У сонному місті, що починало йому захотілося чути тільки шерех равлика і бачити упертість черв'яка, який тягне на низ листок. Захотілося бути з травою та очеретом, з павуком та комашкою. Він захотів негайно поміняти свій високий балкон на лісову галявину. Семенов не їхав, а летів. В усі боки в'юнилися пучки доріг і стежок, але то були чужі повороти. Людина не встигає пожити скрізь, де їй хочеться. У великих містах, у хуторах, у землянках, виритих поспіхом під горою, в лісах і морях, у плавучих хатинах, закиданих зверху травою, на верхівках дерев, на дні річок. Він раз по раз утрачав. Людина створена так, що вона може все втратити. Людина, мов травина, вибивається вище, вище, прокручується у силу своєї енергії ще і ще, а далі випадає з колеса і повертається до землі. При цьому їй здається, що вона багатіє чи розоряється. Але як можна збагатіти в одному єдиному колесі? Хіба що обідрати трохи бляшани на його стінках, затулити цією іржею своїх рідних і близьких від вітру чи снігу. Та чим більше вони обдиратимуть, тим швидше колесо зноситься. Розлетяться в усі боки деталі маховика і все. Воно крутиться по одному діаметру для бідних і багатих, для жебрака і для президента. Маятник над ним коливається з однією амплітудою. І ніхто ще не вистрибнув з колеса. Ніхто не зрозумів суть Всесвіту, не пояснив суть життя. Він гнав машину назустріч минулому, щоб від нього рушити у нове майбутнє. Відмовлявся від того, що вже стало тягарем. Ринув дощ, машина шуміла по мокрому асфальту. На якійсь автобусній зупинці Семенов побачив музикантів. Хлопці грали посеред поля на народних інструментах, сховавшись від негоди. Поруч стояв, мабуть, зламаний автобус. Вони були одягнені у шаровари й куртки. Стояли напружені, мов силкувалися почути свою музику. Біля них пританцьовувала українка у вишиванці. Він досі, мов би, й не жив, а усе чекав ось цього повернення. Відчув, як зболівся за Україною. Глава 7. Інтернат. Кімната була велика, і ліжка стояли одне повз одне. Савка захотів лягти біля вікна. Так, принаймні, можна було відвернутись до стіни і нікого не бачити. Але спати йому довелося біля дверей. Це місце вказала баба в зеленому халаті. Ще й заспокоїла. Звідси ближче в коридор, коли вночі захочеш попісять. Не треба просуватися поміж ліжками. Забігли хлопці, схопили його валізу, почали викидати з неї одяг. Тут же розпотрощили коробочку із льодяниками. Савка сидів мовчки і не рухався. Все це здавалося йому страшним сном. Лише коли якийсь малий у подертому піджаку почав сіпати його за рукав і щось швидко говорити на своїй недорікуватій мові, він
Він відчепив його руку і пхнув до дверей. Той вилетів, як куля, і забрящав чимось у коридорі. Проти Савки стали всі хлопці. Вони притулилися плечем до плеча, дивилися на нього з-під лоба, як вовки, і готові були забити кулаками. Савка по-справжньому злякався. В якусь мить він стрибнув на ліжко, схопився за борти картатої сорочки на грудях і деронув її в різні боки. Полетіли гудзики, як горох. «Давай!» – закричав Савка. «Підходь, хто перший! Порішу всіх!» Насправді ж він так би не зробив. Згадав, як п'яний конюх колись дурів перед людьми на вулиці. У Савки було червоне, аж бурякове обличчя. Очі горіли страшним вогнем. На мить запалала мовчанка. А потім старший сказав: «Пацани, та він псих! Псих, що називається!» – загули інші. Вони постояли, поплювали на підлогу і пішли. Перша розмова була закінчена. Але Савка відчував шкурою, що буде продовження. Він сховав у кишеню складаний ножик, пішов з ним на обід, на вечерю, тримався за нього постійно. Увечері вихователька запитала, чому він не переодягнувся в спідні. Савка мовчав. Вона поклала йому руку на лоба, чи не гаряча голова. Хлопець на мить завмер, а потім несподівано схопився, вибіг в коридор, став мотатися сюди-туди, шукаючи темного закутка. Зрештою, він сів під сходами і заридав. Щовечора мати клала йому руку на голову, коли він лягав спати, і бажала добраніч. Він згадав про неї і про те, як вона виглядала його зі школи, стоячи біля хвіртки у яскравому фартусі. Уперше за все своє недовге життя він відчув, як всередині защеміло. Так щемить зідране коліно, коли його мажуть йодом. «Мамо, мамо, де ви тепер?» Йому стало так тоскно. Так захотілося знову до свого ліжка з крохмаленими простирадлами, до рідного пирятина, до столика біля вікна, з якого видно луки, річку, ліс. Він сидів, схиливши голову на коліна, і тут відчув, що хтось сіпає за плече. Оглянувся, поруч стояв хлопець, як олов'яний солдатик. Серйозно дивився на нього. «Ти со, малий?» – запитав той виторопень. «Ні», – відповів Савка. «А цьо лів?» «Я не рів». «Лів, лів! А ти со тут буде спать, і я з тобою?» Вони полягали, притулившись один до одного спинами, і лише коли прибиральниця застукала вранці відрами, прокинулися і розбіглися по кімнатах. Так у Савки з'явився в інтернаті друг – Сокало. На вигляд йому було років 6, але вони були ровесниками. Сокало не виріс через хворобу. Глава 8. Як брат пожалів сестру. Переїзд призначили на суботу. Брат найняв вантажівку і 4 чоловіків, які мали носити речі. Усе відбулося за півдня. Я обрала кімнату з каміном на 2-му поверсі. Туди перенесли меблі, а мішки з речами розмістили в сусідній. Фортепіано поставили в передпокої на 1-му поверсі. Коли усі пішли, ми з братом розгублено сиділи на сходах. Він говорив про те, що дурниці можна робити в юності, а не тоді, коли життя вже котиться вниз. Про те, що цей замок уже напівруїна, і мені його ніколи не підняти. Я сіла за фортепіано. Дивно, але воно навіть не розладилося. Брат не любив музики, ніколи не грав на інструментах і навіть не танцював вальсу. Грати було ні для кого. Перед лицем цієї похмурої споруди, яка тепер стала моїм домом, раптом відчула незбагненну втрату. Втрату спокою, затишку, упевненості у завтрашньому дні. Це відчуття навалилось на мене, як брила. Я чекала, що брат піде, аби розривітися, розкричатися, а потім спустошено упасти на ліжко. Але брат не йшов. Я мала показувати душевний підйом, свою силу.
і впевненість. Запропонувала йому випити чаю із шипшиновим варенням. Він сидів, не поворухнувшись, схиливши важку велику голову на червоні у венах руки. На все моє цвірінькання він не зважав. Думав щось похмуре, як ніч. Дивився через сіру стіну у моє понівечене майбутнє і сумував за мною. «Коли припече, приїзди до нас. Ми з Ольгою пустимо тебе пожити». Потім він прихилив мене до себе, досі так не робив ніколи. «Не журись. Можливо, це можна буде обміняти на кімнату у гуртожитку». Я вийшла провести його і погодувати собак. Тепер за будинком тулилися двоє приблуд, які вночі заливали подвір'я дзвінкими голосами. Сад був темний. Хвіртка голосно завищала. Спочатку до двору просунувся ліхтар, а потім зайшов той потворний дід, який колись так же несподівано з'явився на сходах та налагодив освітлення в будинку. «Переїхала? Камін розпалила? Я тільки зайшов спитати, чи не треба чого? Ми ж з тобою сусіди». Мені хотілося спати, а тому нічого не розпитувала, побажала добраніч та засунула старовинний засов на дверях. У мене є дурна звичка спати з відчиненими вікнами, це з дитинства. До самих морозів я сплю під подихами вітру. Не можу заснути у потягах, в автобусах, на вокзалах і у чужих людей. Коли зайшла до кімнати, то побачила, що на квартирці знову сидить сова. Я трохи злякалася, але намагалася залагодити стосунки, сказавши, що ми з нею схожі. У нас в обох короткі стрижки і розкоюджене волосся. При цьому я засміялася, щоб якось перебити мовчанку. Птаха дивилася з підступною зверхністю, ніби вона все про мене знає. Я перегрібала у каміні вугілля, відчуваючи на собі її пильний погляд. Вже ось котрий день стоїть нерівна погода, то западає густа холодна мряка, то випливає тьмяне осіннє сонце. Листя на деревах майже немає, останні перезрілі яблучка збивають ще ситі граки. Вони бавляться, обдивляючись моє подвір'я з висоти свого вільного скепсису. Коли перевезли мої скупі пожитки, і коли пішов брат, приставивши ветху браму, я вийшла за двір подивитись на вулицю. По обидва боки дерев'яні і цегляні будиночки, пофарбовані та відремонтовані в останнє десятиріччя. Деякі майже лялькові, деякі перехняблені, а подекуди розкішні прибудови. Є двоповерховий котедж, який спогорда дивиться навколо, ігноруючи мій замок. Замок – надто гучна назва. Я ще до стоту не вивчила розташування усіх кімнат. Є прохідні, є зовсім крихітні. Є комірчини та гардеробні, є навіть кімната-ванна із проіржавілими трубами, у якій колись могли купатися або прати. Намагаюся не думати про те, який розгардіяж панує навколо. Скільки дощок прогнили у підлозі, скільки струхло рам і зламалося дверних ручок, скільки вимикачів висять із... Соколо прив'язався до Савки як до брата. Худий, малий і набокуватий він нарешті знайшов собі захисника. Його обличчя видавало боязливість і м'якість. Савка був в іншій групі і в іншій спальні. Але малий часто бігав до старшого товариша і носив йому подаяння – украдений на кухні хліб чи збережений від вечері коржик. Спочатку Савка злився і проганяв його, але одного разу ввечері, коли Савці було особливо тоскно, заходило сонце,
жовтими стрілами падало на тумбочки й ковдри. Він згадував дім, дивився на вікно і уявляв знайомий пейзаж. Сокола став біля нього мовчки і торкнувся головою до плеча. Савка взяв у нього півм'якушки хліба і поклав у рот. Очі він відвернув до вікна. Іншу половинку підніс соколові до рота. Так вони поріднилися. Передвечірнє сонце стало свідком тієї мовчазної змови. Савка бере сокола, якому усі давали підзатильники, під свій захист, а соколо стане савчиними вухами й очима. В інтернаті не любили учителя праці на прізвисько Віл, котрий вибивав з хлопців дурість. Він заводив у майстерню, знаходив у купі стружок валянок, у якому була схована цеглина, і починав молотити. Він пив горіляку, курив самосад, ходив у галіфе і кирзових чоботях. До вола посилав директор і деякі вчительки. Коли настала савчина черга, за ним на зерці пішов соколо. Савка зайшов, було чути приглушені голоси, а потім бухкання чогось, начебто щось весь час падало. І стогін Савки. Соколо відчинив двері з коридора на подвір'я і зарепетував так, що півень на огорожі перестав кукурікати і схилив на бік голову. Віл закашлявся, а Савка вискочив з майстерні, як ошпарений. «Що трапилось?» «Нічого», – позмовницьки сказав Соколо. «Ну ти ж і дурбецало!» «Дурбецало», – згодився малий. У години самопідготовки Савка розв'язував Соколові задачі. Цей хлопчак допомагав йому переборювати біль за домівкою. В їдальні тепер вони сиділи поруч. Савка не давав оббирати хлопця, а Соколо, мов яструбок, ходив з нашорошеними вухами і слухав, хто що говорить. Савка був не такий сильний, але жорстокий. З перших днів в інтернаті він зрозумів, якщо з самого початку не залякати кулак, то затопчуть. Він носив у кишені викрутку і час від часу демонстрував її, поклавши на парту або на коліно. Він завжди був насторожі. Спав у пів ока, щоб не влаштували темну. На фізкультурі ходив у строю останнім, а на уроках сідав на задній парті. Савка відчував, що старші хлопці горять його підім'яти, і знав, що вони скриготять зубами за його спиною. Тепер ще Віл, який його люто зненавидів. Якби тоді він закінчив його лупцювати, то про нього одразу забув би. А так при кожній зустрічі Віл палив його очима. Савку по-материнськи любила лагідна вихователька на прізвище Груня, яка ще на початку погладила його по голові і дивилася на нього з сумом та жалем. Груня нагадувала йому матір. Щоразу при ній хлопець думав про те, що мати не пише йому листів, як обіцяла, може, забула про нього. Він був ще дитиною і не розумів, що мати не могла його ні забути, ні розлюбити. Він тільки часом відчував, як серце стискалося від жалю за домом, за її лагідним голосом, за читанням увечері біля палаючої грубки. Він сумував навіть за батьковим бурчанням, коли той перевіряв його уроки. Цей жаль за домом віддаляв його від товаришів, серед яких більшість не мали ні батька, ні матері. Часом він заглиблювався в спогади, так що навіть проганяв від себе сокола, пхнувши його або зневажливо кинувши, витри свої соплі. Хлопчак ішов у коридор, ховався під сходами і плакав. Савка помітив, що маленька п'ятикласниця на прізвисько Верчик часто пряде за ним очима. Він погукав її і спитав: «Чого тобі?» Мала знизала плечима і відвернулася. «Я тобі подобаюсь?» Дівчинка сором'язливо закивала головою. При цьому дві її тугі товсті коси заворушилися, немов хотіли посвідчити, що це справді так. «Ти в мене закохалася?» Верчик почервоніла.
Соколо того ж дня розповів Савці, яка Верчик придуркувата. Вони довго реготали. І раптом Савка перервав сміх, зі злістю видихнув. «Іди геть!» Потім вони стали дружити втрьох. Але дружба та була дивна. І подивилася на нього довірливою і з надією, як закинене кошеня дивиться на випадкового перехожого. Савка спитав: «Ти хочеш з нами дружити?» Верчик похапцем відповіла: «Хочу», немов проковтнувши дві останні букви. Тоді Савка посадив Верчика під сходами, витяг великі ножиці, які напередодні вкрав зі стола нічної няні, і почав відрізати їй коси. Коси були товсті і не піддавалися. Савка злився. Верчик злякалася, похапцем розпустила угорі волосся. Савка відрізав, посміхнувся, уявивши, як Груня засмутиться, адже вона заплітала Верчика. Навіщось казав: «Ну йди вже, йди, молодець». Верчик схопила дві відрізані коси і побігла до спальні. На її обличчі завмер страх. Глава 10. Без даху. Моє переселення зайняло більше 4 тижнів. Попри усі спроби якось налагодити побут, нічого не налагоджувалося. Настрій змінювався щогодини, навіть щомиті, від захвату до розпачу, від ейфорії до депресії. Зрештою, одного ранку я прокинулася у вистудженій кімнаті і побачила руду мокру пляму на стелі. Знову йшов дощ. Знайшла металеву драбину, підставила до виходу з 2-го поверху на горище і полізла вгору. Горище було завалене книжками, старим пересохлим взуттям, розметаним одягом, рештками меблів. Посеред всього цього гармидеру лежав портрет якогось чоловіка, розідраний на шмаття. Я перелякалася. Але найбільше вразив дах, через який вільно проникало світло. Вся стеля була волога, в окремих місцях стояли калюшки. Це катастрофа. Житло можна врятувати, якщо над ним є дах. Виявляється, у мене немає даху над головою. Я впала на гору мотлуху і заридала. Мене ухопила істерика, закричала, завила, замоталася у павутиння. Несподівано щось зашурхотіло, забило крильми. То була важка, посивіла від старості сова, моя гостя. Шукаю ногами драбину. Драбина не знаходилася. Поруч із будинком приглушено загудів мотор, потім затих. Скрипнули і застогнали ворота. Я усе ще нервово шукала ногами першу сходинку драбини. У вхідні двері стукали. «Є хтось удома?» «Є чи нема?» – запитував чоловічий голос. «Я вдома, вдома! Але не можу відчинити, чуєте мене? Зайдіть з іншого боку через кочегарку, там не замкнено». Нарешті знайшла щабель. Він був набагато нижче, ніж я думала, і я почала спускатися. Ноги тремтіли, дихання не зривалося так, мов би щойно пробігла чималу дистанцію. Тим часом чоловік уже зайшов у будинок, стояв на 1-му поверсі і роззирався. Дивно, що собаки не загавкали. Вони зарані сповіщали, коли хтось наближався. І кому це захотілося сюди припертися? Чоловік був здорожений, одягнений не по сезону, у плащ і черевики. Занадто високий і худий, навіть для цього будинку. Мені чомусь здалося, що то завітав герой якогось пригодницького роману кінця 19 століття.
Побачивши мене на сходах, він різким рухом зняв капелюха і пішов назустріч. Красномовний жест. Незнайомець схилив голову і поцілував мою запилену павутинні руку. Загострений, насторожений погляд психолога. Оцінююча мовчанка. Між нами зависли запитання, але ніхто не наважувався першим порушити тишину. «У вас тут екзотика, півні співають», – напружено усміхнувшись, мовив гість. «Хіба він приперся сюди, щоб поговорити про півнів? З вулиці видно, у якому стані будинок». Але тільки-но я готова була зірватися і заверещати про це вголос, як він обірвав непочатий монолог. «Мене звати Семенов Сергій Леонідович», – мовив незнайомець. «Хотів запитати, чи не здасте мені кімнату?» Я отетеріла. Він нічого не пояснював, тільки вимучено усміхнувся, утупившись поглядом у сіре вікно. Вся шибка була обплетена гілками і хмелем, на яких пурхали змоклі горобці і струшували з себе холодні краплі. «Сподіваюся, з вами усе добре?» Ненавидячи його, видавила з себе я. У мене всередині заходився ураган. «Ви нормальний?» Він мовчав і усе дивився на вікно. «Тільки ідіот може просити про кімнату, зайшовши у напівзруйнований будинок». І тут у мене зблиснула підозра. Цей чоловік прийшов не випадково. Щось його пов'язує з цими стінами. Щось йому тут треба. «Перепрошую, у мене є одне запитання. І що ж? Чи можу оселитися на першому поверсі, щоб ставити під вікном машину?» «Можете. І про оплату». «Яку оплату?» «За квартиру. Спочатку мені здалося, що цей тип глузує. Я ковтнула філіжанку гніву, перш ніж відповісти, і мовила без тіні лукавства. «Зробите ремонт у своїй кімнаті». І додала: «Якщо проживете там принаймні тиждень». Так моє життя крутнулося на 180 градусів і почало набирати обертів. Диво, яке прикотило на залитому брудом драндулеті, спочатку походило в передпокої, обдивилося потріскані стіни, а потім відчинило перехняблені двері до зали. Спіймала себе на тому, що півдня крадькома спостерігаю за гостем. Він знайшов у кочегарці стертого до стебла віника, щось там грюкав, шарудів, совав, потім несподівано попросив відро й ганчірку. Під вечір він завів машину і поїхав. А згодом повернувся і почав зносити до будинку деталі якоїсь металевої конструкції. Я не стерпіла і побігла сходами вниз, перечепилася через трухлу дошку і загриміла в передпокій. Коли гість прокрив двері на гуркіт, лежала у позі людини-амфібії, коли та пливе. Але перемогла біль, підхопилася і, випереджаючи будь-які запитання, мовила: «Ми так не домовлялися. Не знаю, що ви там плануєте, але займатися дослідами чи відкривати майстерню у моєму домі я не дозволю». «Але що? Це житло». «То звичайна піч, якою опалюють помешкання, не хвилюйтеся. Як вас величати?» «Без церемоній, як вам подобається, так і звіть». «Як вам подобається? Про що тільки люди думають, коли так називають дітей? Хто вам дозволив обговорювати моє ім'я? А ваше що, правильне? Як там у вас?» «Сергій Леонідович». «Чудово! Вас ніби вийняли зі скрині,
покритого нафталіном. Ось яке у вас ім'я. Не зліться, зло спалює енергію. Я не дослухалась до сентенцій, які проголошував цей нахаба. Треба було розпалити камін, принести і підігріти води. Запланувала наступного дня зайти до редакції, бо відпустка вже пройшла. А тим часом робочий одяг досі лежав у валізах нерозпакований. Де знаходиться праска, не мала уявлення. Нарешті. Нарешті я отямилася від ходіння по кімнатах, споглядання трухлих рам і осипаної штукатурки. Нічого ж не обірвалося, трагедії не трапилось. Коли людина відчуває загрозу, вона стає пружна, як рись. Тепер ця загроза в мене під боком. Маю весь час пантрувати, щоб Сергій Леонідович не скоїв якогось злочину. Може, він хоче мене вбити і відібрати замок? Може, планує шукати скарб, розкопати у залі підлогу? Може, закладе вибухівку? Розпалила камін, збоку біля вогню поставила чайник і заварила гілочки дикої груші та смородини. Ліжко підсунула ближче до каміна. Проте все це марно. Тепло у кімнаті не трималося. Вітер налітав і падав грудьми на шибку, від чого піднімалася фіранка так, наче дихала спляча людина. Треба було завісити вікно ковдрою. Але я не могла уявити, як буду жити в темній кімнаті. Єдиною розрадою стало те вікно, через яке видно хворий калічний сад. Часом там пролітають пташки, жалібно попискуючи. Трудився дятел на верхівці волоського горіха. Ворони знаходили у гіллі маленькі поодинокі горішки, несли їх у піддаще і довго старанно цюкали, щоб добути солодке зернятко. Пізно ввечері, коли уже засинала, несподівано знизу долинули звуки. Відчинила двері кімнати. Квартирант грав на флейті. Він стояв за порогом будинку біля залишених настіж дверей. Мелодія спочатку тихо, а потім сміливіше наповнювала будинок. Він був так далеко, що прочитати, навіть відчути його думки було неможливо. Мені вперше на новому місці стало легко і світло. Глава 11. Савка утікає. Уночі чергувала Груня. Савка пошукав зошит попереджень у тумбочці в коридорі, але вона підняла на нього очі. Зошит лежав у Груні під рукою. Якийсь час вони дивилися одне на одного, не відводячи очей. Груня відкрила зошит і показала Савці його прізвище, написане хімічним олівцем і підкреслене жирною синьо-зеленою лінією. Савка ліг під стару шерстяну ковдру. І материнське. Жалість та покірність. Але чим далі це проступало все рідше, бо інтернат, у якому він жив, вимагав від хлопчаків жорсткості і живучості. Коли вранці Груня прийшла до хлопчачої спальні на підйом, Савки в ліжку не було. Вона кинулася шукати його по всьому корпусу, а також у підвалі, на кухні, в дворі. Сторож нікого не бачив. Груня пішла до директора і незабаром вийшла заплакана з папірцем у руці. Віл тільки сопів та крякав раз по раз, коли мимо нього пробігали кухарка, прачка, прибиральниця. Під сходами цілий ранок плакав соколо. Верчик бігала до умивальника і назад, позираючи у люстерко, що було вмазане в стіну. Її казна, як пострижене волосся, смішило і дратувало. Груня погладила дівчинку по голові,
зв'язала волосся Верчика зім'ятою червоною стрічкою і тихо сказала: «Нічого, Віро, так буває. Кіски твої відростуть ще густіші і білявіші». Верчик не знала, чому Груня така сумна і чому обіймає її якось по-чужому. Вона обхопила Груню руками і гаряче зашепотіла: «Я на твоїй зміні спальню вимиту і помию, а ти можеш виспатися. Я посуд на роздачу повідношу і все-все-все тобі допомагатиму». «Віро, мене тут не буде більше. Уже не чергуватиму. Але я приходитиму до тебе. Гостинців принесу. Чуєш, я приходитиму до тебе». Коли Груня вийшла з корпусу, Верчик і Соколо у сорочках вибігли за нею і стояли, аж доки їх не заштовхали в коридор та не змусили одягатися. А тим часом Савка був уже далеко. У своєму розвитку він перескочив з дитинства у підлітки, як тільки потрапив до інтернату. У ньому ще жила ненависть до батька, який учинив з ним жорстоко, образа на матір, яка не змогла його захистити. Але все це віддалилося і лишилися тільки контури. Найсильніше він ненавидів інтернат, де жив, скрадаючись, мов сидів на пороховій бочці. Тепер, ідучи польовою дорогою, так заглибився у спогади, що не відчував змін, які у ньому відбувалися. Йому було тільки 14 років, але він удався в батька. Вимахав високий і худий, мов билина. На волі несподівано думки його і почуття вляглися, він забув про помсту. Савка побачив, що підошва від одного черевика відхилилася і готова була відпасти. Він відірвав від спідньої сорочки лиштву, підв'язав черевик. Коли вийшов до пагорба, то у долині перед ним розкинувся хутір. Там ревла худоба, гавкали собаки, але не зозла, а якось весело, немов би раділи тому, що навколо відбувається. Савка подумав, що треба зайти до хутора і попроситися на роботу. Але тут побачив парокінну підводу, на якій сіно було застелене рядном, і сидів дядько в білих валянках. Він відчув, що в цьому дядькові може критися небезпека. У таких валянках до інтернату приїздили начальники. Перемагаючи голод, Савка звернув з дороги на стежку і пішов туди, звідки долітало віддалене гудіння паровоза. Хлопець не знав, що у ту мить з ним відбулося. Притамувавши голод, витерся шапкою, що сповзала на очі, і пішов далі. Зрештою, у долині, праворуч від стежки, побачив кущ калини. Рідкі ягоди віднілися де-не-де. Були вони вже не червоні, а жовтуваті, випиті морозами і відлигами. Савка подався туди, куди збігала стежка між талим снігом, дикими грушками. І раптом він розсміявся назустріч своїй волі, бо міг повернутися до хутора, який лишився позаду, міг піти до будівель, які чорніли на горизонті під лісом. Ніхто йому не дасть потиличника, ніхто його не штурхне. Він відповідав за себе і розпоряджався собою. В ту мить з ним відбулася зміна, про яку він навіть не здогадувався. Хлопець перестрибнув ще один щабель і став із підлітка юнаком. Пригасла ненависть і злоба. Навіть хода змінилася, пішов упевнено, як ходять сільські дядьки, котрі звикли сіяти і орати. Він наближався до станції, вбирав у себе дух будівель, доріг, садів. Відчував себе то дитиною, як бігав околицями Пирятина, то дорослим чоловіком, котрий має усе вирішувати і знати, як спілкуватися зі світом. Перед ним було життя, сповнене таїни і невідомості. Савка зупинився перед низькими чорними дверима, почув усередині голоси і не посмів зайти. Він обійшов навколо, обдивився зарослі бузини, залізничні колії, залиті мазутом, де нікого не було видно. Потім знову повернувся до хатини. І коли звідти вийшли,